кричать. Треба покричати. Спали, покричати. З понеділка рано вранці більше десятка містян йдуть до мера Ужгорода, щоб отримати відповіді на свої питання. Ви підписали, що не можуть приватизовувати, бо в них в окремих місцях в коридорах відшаровується штукатурка. При тому, що тут стоять люди, з цього прямо сміються. Я, а що, вас хтось не пускає? Да, не пускали. Турніка не пускає. Скакались ми через... Скачуть там, коли дивить на стадіоні, правда? Не треба, я вже йду. Півроку мешканці гуртожитку на Лобачевського чекали на отримання сертифікату про прийняття будівлі в експлуатацію, тобто приватизацію. Це б означало, що мешканці живуть у власних квадратних метрах. Проте замість вирішення проблеми отримували тільки відмовки. Будь-які там приводи чисто формальні. Десь штукатурка відсипається, немає пандуса, хоча пандус є у нас, пандус вже давним-давним-давно зроблений. Немає сертифікатів на будівельні матеріали, які застосовувалися. Це все формальні приводи. Більше того, в одному із документів йшла мова про сплату понад півмільйона гривень за реконструкцію будівлі. А таких коштів у містян немає. Та й, власне, така умова викликає чимало запитань. Чиновники вимагають пайовий внесок 600 тисяч гривень за реконструкцію. Хоч закон не передбачає цього, я спеціально роздрукував от статтю закону, меру вручив. Ніхто навіть в мерії не задумовувався, як цю відмовку правильно сформулювати. Вони, от, як вони зазвичай роблять, будь-що написати, щоб люди ходили з цим, розбиралися. Але, бачите, ситуація така, що вже люди не мали куди відступати, тому що це не комерція, не бізнес якийсь, це їхнє житло. Це житло, де ужгородці живуть не один рік. І, звичайно, поробили ремонти у помешканнях, провели усі комунікації, а відтак мають намір змінити статус будівлі із гуртожитку на багатоквадратний будинок. Сім'ї у мене 5 чоловік, 2 зрослі внучки, і на 36 квадратів ми живемо 5 чоловік. То страшно. Ремонт, євроремонт, і все поробили, коридори ми побілили, у нас все красиво, можете йти і посмотреть мер, щоб він убедився. Вже і всі суди пройшли, і туди їздили, во Львов, кругом їздили. Що вам казали? Ну, казали, буде. Влітку 76-го року, липня місяця, і нікуди не ходила, як поселилася на другий поверх у 17-ту, так потепер, що 66 років маю, то я не знаю, чи я дожию, щоб приватизація. Дітва каже, що на вулиці. Міський голова Богдан Андрієв стверджує, що й досі не погоджували приватизацію гуртожитку через відсутність необхідних документів з боку пожильців. Мовляв, саме це єдина причина, чому стільки часу жителям доводилося чекати, аби нарешті жити у своєму домі. Були певні зауваження з сторони, значить, міської ради, це з управління архбудконтролю, де повинен бути перелік документів для того, щоб видати документ, щоб мешканці могли його приватизувати. Це і сертифікати відповідності на матеріали, з яких проводилося покращення. Тому не все так, знаєте, якби я хотів сказати погано, з сторони міської ради, що міська рада штучно чинить перепони. Відвідувачам мер пообіцяв, що до кінця дня вивчить питання, щоб найближчим часом вирішити проблему громадян. Я до кінця дня розберуся, що потрібно від міської ради. Я вам обіцяю, що все, що потрібно, ми і вам допоможні гроші виділимо з міського бюджету, що вам треба, що вам не вистачає, щоб ви зробили благоустрій в своєму дружині. У разі, якщо мер не дотримає обіцянки, містяни обіцяють перейти до рішучих дій. Вони не розуміють, за що вони мають платити. От вони прямо казали, ми прийдемо, візьмемо розкладушку, будемо тут в холі в мерії сидіти та й все. Що тут варіантів я не бачу, як люди можуть відступити. Тут мерія має зрозуміти, що некоректно вони себе повели. Якщо має совість мер, хай би вибачився перед людьми, але в будь-якому випадку підписати має їм цю реконструкцію, вони мають приватизувати свої кімнати.